четвер, 6 травня, на годинку 12. Новини стартують на Одеса Лайв. В студії для вас працює Вероніка Нікітіна. Вітаю! І у цьому випуску говоримо про таке. Біля стадіону «Чорноморець» триває прощання з легендою футболу Володимиром Нечаєвим. На церемонії присутні представники міської та обласної ради, екс-гравці та колишні тренери «Чорноморця», вихованці Володимира Нечаєва, а також вболівальники та прості одесити. Додам, що Володимир Нечаєв був багаторічним захисником та капітаном команди моряків. Провів 287 офіційних матчів та забив 13 голів. Працював у тренерському штабі клубу, а на алеї футбольної слави біля стадіону «Чорноморець» 14 вересня 2015 року з'явилася імена зірка на честь видатного футболіста. Упродовж декількох років Володимир Нечаєв тяжко хворів, переніс декілька операцій, але перемогти хворобу не вдалося. Йому було 70 років. На прощальній церемонії сьогодні перебуває ведучий оперативного штабу Одеса Лайв Дмитро Богомолов. Тож, Дмитре, вітаю тебе і розкажи, чи багато людей зібралося сьогодні, щоб попрощатися з відомим футболістом? Так, дійсно, Вероніка, сьогодні присутньо дуже багато людей, які прийшли попрощатися з легендою одеського футболу. Як то кажуть, історія йде, але вічна пам'ять таким історичним особистостям, як Володимир Нечаєв, який був саме капітаном Чорноморця в 74-му році, коли Чорноморець став бронзовим призером чемпіонату Радянського Союзу. Також Нечаєв запам'ятався тим, що в 79-му році після авіатрагедії футбольного клубу «Пахтакор» Ташкент він прийшов на порятунок на команді та поїхав до Узбекистану, щоб виступати за Ташкент. Дуже добре його знають і в Одесі, і в Україні, і загалом в світі. Останні приблизно 10 років уся футбольна спільнота допомагала йому боротися зі страшною хворобою. Давайте послухаємо коментарі його близьких, його товаришів по футбольним командам, його тренера, також Григорія Кривенко. Этот человек любил Одессу. Еще 10 лет назад, 12, когда он заболел, он мне говорит: Гриша, я тебя прошу, одна моя мечта. Где бы, не дай бог, меня не застанет, это с косой, похороните меня в Одессе. Не каждый может похвалиться тем, что он одессит, коренной одессит, был много лет капитаном команды «Черноморец». Это был настоящий вожак. Я не знаю ни одного человека, который бы о Вове что-то сказал кривое, что Вова где-то на кого-то навел сплетни, что Вова на кого-то столкнул лбами и прочее. Это человек с большой буквы. Також на церемонії прощання присутні колеги по футбольній команді Володимира Нечаєва, Віктор Зубков, Сергій Павленко. Присутні також видатні ветерани Валерій Паркуян, учасник двох чемпіонатів світу. Присутні інші легенди, наприклад, Леонід Чеботарьов, олімпійські чемпіони, Микола Авілов, Яків Желізняк. Присутні також тренери сьогоднішнього «Чорноморця» Олексій Антонов, Олексій Гай. І вся футбольна та спортивна спільнота зараз прощається з історичною особистістю для Одеси. Скажу, що Володимир Нечаєв народився саме в Одеській області, в Затоці, в Білгород-Дністровському районі. Розпочинав він свій футбольний шлях також в Одесі. Потім поїхав до Києва і аж потім повернувся вже до Чорноморця. І у 70-х роках 9 сезонів провів за футбольний клуб, після чого вже перейшов на тренерську роботу, працював у Нікополі, потім працював разом у тренерському штабі з Віктором Прокопенком. І сьогодні продовжиться церемонія прощання. Зараз автобус повезе усіх, хто прийшов на церемонію, до кладовища, до другого християнського кладовища. Саме там буде похований історичний футболіст Володимир Нечаєв. Дякуємо тобі, Дімо, і висловлюємо співчуття всім рідним та близьким Володимира Нечаєва. Нагадаю, з нами на зв'язку був ведучий оперативного штабу Одеса Лайв Дмитро Богомолов. Ну а ми продовжуємо наш ефір.